є правник в першу чергу. Я хочу сказати, що правникам завжди важче, тому що наша наука, вона більш така, вона схильна. Як корисно мати таких колег програмістів. Дуже дякую. Саме тема мого дослідження, яку ви перед собою бачите, вона досить така амбітна, велика. І от я книгу, яку підготував, яка була основою мого циклу наукових праць, я дуже вдячний долі саме в тому сенсі, що я над цією книгою працював дуже складний для України час. Тобто, я і мій колега з Гейнського університету в Бельгії, ми почали працювати над цією книгою весною 2013 року і закінчили, видали її тільки в кінці 2014 року. Тобто ця книга, вона, ми з нею пройшли через найскладніші, найважкі часи історії України, Революцію Гідності та інше, тому що саме в основі цієї книги було вивчення впливу Європейського Союзу, особливо його правової системи на правові системи, на політичні системи країн, які є сусідами Європейського Союзу. І були такі часи, коли ми певні, наприклад, листопад-грудень 2013 року були взагалі не впевнені, чи те, що ми вже над чим працювали майже рік, до речі, буде реалізовано, а саме чи буде підписана ця угода про асоціацію, і який саме вплив відбудеться на ці країни. Тому от ця книга, особливо для мого наукового життя, дуже важлива, тому що вона показала, що суспільні науки, вони в першу чергу залежать від політичних реалій, політичної складової, політичного і суспільного життя, в тому числі і геополітики. Я хочу зараз під час моєї доповіді розповісти тільки про таку вузькі, один аспект нашого дослідження і взагалі от, наукових робіт, над якими я працював. І хотів би запропонувати до вашої уваги саме бачення от, одних з складових цього процесу інтеграції України до Європейського, в Європейський Союз. Так, я спробую змінити. От, чудово. Працює. Ми розуміємо, що інтеграція, як таке поняття, яке зараз використовується дуже широко, майже кожен з нас ми його використовуємо, але це поняття міждисциплінарне, воно комплексне і складне. Чому? Тому що інтеграція саме включає не тільки інтеграцію якусь економічну чи політичну, вона дійсно включає в себе і інтеграцію окремої країни до регіонального об'єднання, як Європейський Союз. Це і правова інтеграція, це і історична інтеграція, і культурна, та може бути інші форми інтеграції. Тому це дійсно таке комплексне поняття. Коли ми говоримо про, до речі, в рамках цієї книги, ми вирішували для себе питання, а саме в чому є причина, що є рушною силою інтеграції, чому? Таке велике коло країн-сусідів та інших країн, вони хочуть інтегруватись. І чому саме Європейський Союз зацікавлений в такій от інтеграції, яка постійно відбувається? Процес розширення Європейського Союзу, він, незважаючи на те, що ми знаємо про певні проблеми, ніколи не закінчується. І зараз ще стоїть черга, чекає черга країн, зокрема балканських, які чекають на свій час вступу до Європейського Союзу. Тобто, що є причиною основною? І на наш погляд, основною причиною, і це дуже цікаво, що це якось поєднується з попередніми доповідями, особливо професора Козловського, це є те, що Європейський Союз є досить унікальною регіональною і міжнародною організацією, яка чітко визначила, що в основі власного існування, як кажуть, в фундаменті, вона ставить саме не дуже специфічні цілі, які є, не є цілями тільки економічної чи політичної інтеграції, а саме інтеграції моральної, етичної і цінностної. І це потрібно розуміти, тому що саме це розуміння надає нам ключ до того, щоб зрозуміти і якось обробити ту сучасну політику, яку здійснює Європейський Союз.
Європейський Союз. І зрозуміти, чому ця модель залишається привабливою для третіх інших країн. Саме тому, що після підписання Лісабонського договору Європейський Союз чітко зазначив, що в основі власного існування є не тільки якийсь економічний добробут, не тільки якісь матеріальні блага, а цінності, спільні цінності. І як ви бачите на слайді, це вперше в історії міжнародного права було також закріплено на нормативному рівні. Тобто є певний дисонанс з тим, що професор Козловський сказав. Тобто Європейський Союз намагався поставити мораль, етичні норми, принципи вищі, закріпити їх правовими якимись інструментами. Тобто зробити їх частиною права. Як ви бачите, перші статті Лісабонського договору кажуть, що ціллю Європейського Союзу є цінності, підтримка цінностей Європи. І друге, стаття 8, що цікаво, це стосується саме, до речі, і України, і інших держав. Союз розвиває особливі відносини з сусідніми країнами для створення на основі цінності Союзу простору добробуту та добросусідства. Тобто основою зовнішньої політики Європейського Союзу є саме знову цінності. Може, це виглядає дуже просто. Тобто я спілкуюсь, тобто як можна це перекласти? Я спілкуюсь і підтримую особливі стосунки з, як вже, з гарними державами, які поділяють наші цінності і які хочуть жити в спільному цінностному просторі з нами. А держави, які ці цінності не поділяють, з ними можна підтримувати стосунки, але не особливі і які не основані на принципах на добробуту та добросусідства. Ну і головне, те, що в статті 21 ЄС говорить про те, що він готовий не тільки просувати цінності, а й гарантувати і захищати. Це також цікаво, досить такий цікавий обов'язок, який на себе взяв Європейський Союз. Далекоглядний. І потрібно, коли ми зараз можемо аналізувати, сприйняти те, що відбувається на теренах Європи, потрібно розуміти. І що саме сучасна політика, яка відбувається, наприклад, міграційна політика, міграційна криза, ми про неї говоримо, але в її основі що? Що ключові держави, фундатори Європейського Союзу кажуть, да, ми можемо зачинити наші кордони, ми можемо припинити доступ мігрантів, біженців, але ми не можемо цього зробити, тому що у нас є певні принципи і цінності. І тому що ми розуміємо, що люди, які рухаються і ризикують своїм життям, вони загинуть. І ми не можемо цього робити. І тому це показує на те, це просто нам пояснює, чому, напевні, такі, як кажуть, такі держави-прагматики дії Європейського Союзу, чому він як осознано, тобто він з самого початку йде на таку пряму кризу, передбачаючи наслідки, але йде на цю кризу, тому що в основі політики мають бути цінності, ці от принципи. І далі я хочу вам нагадати саме, що Європейський Союз розуміє під цінностями, які формують спільний доробок, спільне надбання Європейського Союзу. І в статті 2 Лісабонського договору саме ці цінності зафіксовані. Це знову інновація, це перше в історії і міжнародних відносин, і міжнародного права. Стаття 2 чітко, і, до речі, пане професоре Андрію Анатолійовичу, що Союз заснований на цінностях поваги, перша цінність – людської гідності. Тобто людська гідність, вона є основою, з цього починається розуміння спільних цінностей Європи. Свободи, демократії, рівності, верховенства права та поваги до прав людини, зокрема осіб, що належать до меншин. Ці цінності є спільними для всіх держав-членів в суспільстві, де панує плюралізм, недискримінація, толерантність, правосуддя, солідарність та рівність жінок і чоловіків. Тобто така от спроба кодифікації
спільного розуміння цінності, яке включає все, в тому числі і культуру, історію, і Канта, і Гегеля, і інших філософів. Тобто усю палітру надбання історично-філософсько-культурного Європи. І саме в зовнішній політиці Європейський Союз, він ці цінності намагається просувати. А інші країни, які хочуть інтегруватися, вони не тільки мають проголосити готовність поділяти ці цінності, а також здійснювати реальні, ефективні кроки для того, щоб це робити. Повертаємось до України. Тобто ми в своєму дослідженні поставили питання, а яким чином? Яким чином все ж ці цінності впливають на правову інтеграцію України до Європейського Союзу? І ми саме зосередились на правовій площині, це логічно, тому що саме це ближче до нас. Але, знову, тому що дослідження міждисциплінарне, і ця тема міждисциплінарна, ми все ж торкалися інших сфер, як то історичних, культурних, філософських. Тобто, які можуть бути, яким чином ці цінності впливають? Перше, як такі цікаві приклади і ілюстрації. Перший – це належна імплементація та ефективне застосування угоди про асоціацію. На жаль, у нас, в нашому суспільстві, склалося таке ставлення, ми всі розуміємо, що угода вона вплинула і була дуже важливим чинником всіх політичних подій, які сталися в нашій державі. Але ставлення не тільки з боку бізнес-середовища чи політичного істаблішменту, та пересічних громадян до угоди таке, що це є надто така прагматична угода, міжнародний договір, який надає Україні певні права доступу до чогось, до свободи пересування, до ринку та іншого. Це досить, на жаль, вузьке обмеження сприяння цієї угоди, тому що дійсно і угода, вона побудована, вона її головна частина, все ж політична частина та ціннісна. Тому що з самого початку в угоді чітко зазначено, в Україні не надається перспектива членства цієї угоді в Європейському Союзі, але визнається її європейська ідентичність. Що це означає? Це нібито просто політична декларація, але визнання європейськості, тобто того, що Україна є європейською державою, говорить про те, що має певні юридичні наслідки, як то право подавати заявку на членство, а по-друге, те, що Україна як європейська держава, вона належить до сім'ї країн, які мають спільні цінності і мають їх поділяти. Тобто це отаке, отак можна перекласти це положення. Потім в угоді чітко запроваджується саме те, що дійсно між Україною та Європейським Союзом існує певна така ціннісна спільне надбання, яка Україна все ж не тільки поділяє, а має показати. Тому що і економічна інтеграція, і вільне пересування залежать від того, яким чином реальні кроки по імплементації, про реалізації цих спільних цінностей будуть відбуватися в нашій державі. Тобто весь прогрес та успіх інтеграції України залежить в першу чергу від ціннісного критерію, від того, як ефективно наші гілки влади будуть ці цінності застосовувати в своїй діяльності. Тобто, ще раз повторюю, угода – це не тільки якийсь економічний документ чи політичний, це і документ, який приносить до нашої держави таке от, робить частиною нашого надбання європейській спільній цінності. І, наприклад, останні зміни до і трудового законодавства, і от зараз пенсійна реформа, і боротьба з корупцією – це є все результатом такого ставлення, такої ситуації. Далі. Перезавантаження української судової влади. Ми всі знаємо, і я думаю, мало хто з присутніх в залі є прихильником і вважає, що українська судова влада ефективно працює. І багато чого було сказано про це, але саме мета інтеграції, вона ставить нове завдання для української судової влади. Це саме здатність відійти від такого от радянського
надбання. І потрібно, до речі, ми в своєму роботі визначили, що потрібно розуміти, що все ж більшість українського суддівського корпусу – це правники, які навчалися ще в час Радянського Союзу, вони отримали свою освіту. І це впливає досить серйозно на те, які рішення вони виносять, як вони аргументують рішення і як вони працюють. І, на жаль, те, що от надмірно позитивний людський підхід нашої суддівської влади, він обмежує нашу правосистему. Суддівська влада має бути таким локомотивом, який повністю змінює правосистему, і судді мають в своїх рішеннях саме бути, надавати обґрунтування, посилатися на міжнародне право, на ці принципи і доктрини, і цінності, які існують в Європі. Саме показувати через своє рішення, своє бачення світу, в чомусь бути філософами. Тому дійсно от інтеграція вона ставить суддівську владу на такий от дуже високий рівень і багато вимог до неї. І як наслідок цього, це стосується української юридичної освіти. Чому? Тому що дійсно ціннісний підхід в українській юридичній освіті ще не є пріоритетним. Коли починають студенти вивчати якусь галузь права, будь-то право цивільне чи кримінальне, чи трудове, ми починаємо з предмету та методу, потім почнемо вивчати норми, правила. Але рідко хто починає з розуміння цінностей, які є в основі кожної галузі права. Тобто тільки тоді, коли ми зможемо виховувати правників широкого такого світогляду, які відкриті до ціннісного підходу в своїй діяльності, тільки після цього можна говорити про зміну нашої правової системи. Ну і нарешті можна визначити певні виклики, які у нас є для нашої української правової науки, нашого до інтеграції. Про що ми можемо говорити? Зараз іде такий дуже складний процес транспозиції європейських цінностей в правову систему. Це стосується багатьох питань. Будь-то ми вже говорили про трудові відносини, питання дискримінації, питання також цивільного права, тому що почала діяти зона вільної торгівлі з Європейським Союзом, і у нас починається така широкомасштабна програма наближення нашого законодавства. Дійсно, це вимагає в першу чергу такого кваліфікованого підходу, розуміння основ і бажання таке потрібно, щоб дійсно ті люди, які займаються наближеннями також на рівні законодавчої влади, розуміли, що транспозиція, переніс європейського права до нашої правової системи – це не просто копіювання, це не зміна обкладинки, а це саме, може, переклад закону, його переробка кардинально, але з рахуванням саме європейських спільних цінностей. Це заохочення українських судів застосовувати європейські цінності в судових рішеннях. І у нас вже є, було цікаво побачити, що є судова практика не тільки в Україні, а в інших державах, де судді прогресивні намагаються в своїх рішеннях це робити. І у нас були цікаві приклади в Україні, це серія справ про чорнобильців, де було вперше деякими суддями визнано, що є такий принцип правової певності, де було гарантовано право людей, наприклад, чорнобильців, отримувати їх соціальні виплати, незважаючи на те, що грошей в державному бюджеті не було. На жаль, потім цю справу Конституційний суд переглянув, не підтвердив, але що ми з'ясували, що є причиною того, що судді вони намагаються якось експериментувати, застосовувати європейські принципи. І як з'ясувалося, це в першу чергу це є чинником освіта. Це може бути такий маленький факт, що суддя поїхав на стажування чи на курси суддівські десь в Європі, повернувся і одразу на такій хвилі ентузіазму почав такі принципи використовувати. Це, так, цікавий приклад. Інший приклад – це те, що в своїй роботі ми знайшли також, що на першу погляд ви можете сказати, що є певні держави, як то Україна, Молдова, Грузія, які зацікавлені в євроінтеграції, а, наприклад, країни Євразійського Союзу, вони в своїй роботі нормотворчі взагалі намагаються уникнути.
Але, що цікаво, є такий існує процес, який ми назвали інтеграція через чорний, через запасний вихід. Тобто з'ясовується, що саме в своїй нормотворчій роботі ті ж, той же Євразійський економічний союз в сферах, які ще не регульовані, він бере за основу все ж доробок Європейського Союзу, потім його переробляє, видає вже за свою роботу, і таким чином у нас є вплив європеїзація правової системи інших країн через такий от запасний вихід. Тобто от такий от приклад впливу і ілюстрація такого просунутого характеру регулювання в Європейському Союзі. Ну і потрібно також от зараз виклик для правової системи, це динамічні такі категорії, як АКІ, тобто доробок Європейського Союзу, який постійно змінюється, і вже не можна говорити про Європі, про те, що є і певні галузі, є інститути права, а говорити про АКІ. АКІ – це таке от в кожній сфері надбання, яке дійсно включає в себе не тільки чіткі норми, правила, а дійсно м'яке право, філософське надбання, цінності, принципи. Тобто от такий від підхід, який зараз застосовується, він також має бути врахований. Тому я от в своїй роботі, яка представлена цю премію, вона була саме результатом от нашої спільної роботи з моїм колегою з Бельгії, і ми спробували врахувати саме процес європеїзації на правові системи країн, які є сусідами Європейського Союзу. Я дуже дякую вам і буду чекати ваших